Клепарівська. Вулиця у Шевченківському районі Львова, в місцевості Клепарів, що сполучає вулиці Шевченка та Ярошенка. На початку вулиці проходить схилом гора Страт. Ця гора в кожну з епох мала своє обличчя. З глибокої давнини до сьогодення існує легенда, що там збирались відьми, аби під покровом ночі здійснювати свої оповиті містикою та таємничістю обряди. Десь згодом до цієї містики додались і легенди про Гицеля, який жив поблизу і відправляв до тваринного раю чи то пекла бродячих істот. Ще пізніше це місце стало символом і людських екзекуцій. Від 18 століття там відбувались страти, звідси і назва гори – Страт. Весь цей негатив переривають ближчі до нас часи, коли на пагорбі з'явився чудовий парк, який чарував своєю красою та доглянутістю. У радянські часи тут у вихідні діяв нелегальний книжковий ринок, який періодично розганяли міліціонери. Але повернімося до історії вулиці. З 1825 року ця вулиця найменувалася Клепаровергассе, а згодом Клепаровська, бо вела до місцини Клепарів. Після Другої світової війни і до 1990 року вулиця носила ім'я Миколи Кузнєцова, радянського диверсанта-розвідника, через безглузді вчинки якого німці розстріляли сотні заручників серед місцевого населення Галичини. А вже у 90-му році минулого століття вулиці було повернуто її історичну назву. У забудові вулиці Клепарівської переважають архітектурні стилі класицизму, модерну, конструктивізму. Приміром, будинок під номером 11 споруджений 1938 року для потреб єврейської купецької гімназії. З приходом радянської влади тут відкрився технікум радянської кооперативної торгівлі. Під час війни містився німецький військовий шпиталь, згодом радянська військова частина. Діяльність навчального закладу було відновлено 1944 року. У березні 99-го технікум перейменовано у Львівський кооперативний коледж економіки і права. І під цією назвою існує він і дотепер. Будинок під номером 15 споруджений у 1896 році. До 1939 року тут містився притулок для бідних фундації брата Альберта. У 1950-х роках – гуртожиток Львівського лісотехнічного інституту. А ось у цих славнозвісних будівлях до 1939 року діяло Львівське акціонерне товариство броварів і фабрика штучного льоду. В радянський час – Львівський пивзавод «Колос», нині – Львівська пивоварня. Тут же відкрито музей пивоваріння. Поруч – військова прокуратура Західного регіону України. Та будівлі колишніх військових казарм. Нині тут розташовано об'єднаний військовий комісаріат. По цій же стороні вулиці розташований 12-поверховий готель «Власта», споруджений у 1982 році як готель «Росія». З його балконів та вікон можна було безкоштовно спостерігати за футбольними матчами, які проходили на стадіоні «СКА», що навпроти. А стадіон є частиною спортивного комплексу «СКА». Комплекс виник на основі спортивних будівель 26-го піхотного полку, які з'явилися тут у 1931 році. До нього належали стадіон, басейн, казарми та конюшні та інші допоміжні приміщення. У 1949 році реконструйований стадіон став домашньою змаговою ареною футбольної команди «СКА Львів», яка проіснувала до 1989 року. Потім «Динамо Львів», що також припинив своє існування на початку 90-х. Окрім того, за радянських часів тут регулярно проводилися змагання зі спідвею, боксу, а також плавання та водного поло серед львівських клубів. Наприкінці 70-х років комплекс було реконструйовано. Стадіон «Білий Орел» та відкритий 25-метровий басейн. А також побудовані нові об'єкти – критий басейн, групи приміщень для стрільби, багатоборства, кінного спорту та велотрек. Ну і украса цієї вулиці, звісно ж, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. У дворі будинку знаходиться церква Пресвятої Богородиці. Початково тут розташовувався австрійський будинок військових інвалідів, зведений у 1863 році, який діяв до 1918 року. Згодом функціонував військовий шпиталь. У повоєнних роках тут був розквартирований полк НКВС. А вже 1954 року сюди переведено Київське пожежно-технічне училище,
згодом перейменоване на Львівське пожежно-технічне училище. У комплексі з будинком у подвір'ї збудовано каплицю із елементами романського і візантійського стилів. Після Другої світової війни храм використовували як речовий склад. Багате скульптурне оздоблення будинку і каплиці, починаючи з ранніх радянських часів, планомірно знищувалось. Нищення набувало форм відвертого вандалізму. А 19 жовтня 1998 року каплицю було наново освячено та відновлено.